Дмитро Онуфрик став священником у 2014 році. Після висвячення його відправили в одне із сіл у Херсонській області. Там, каже Дмитро, разом із місцевими жителями почав будувати храм. Це було для нас щось таке надзвичайне, та? Тому що ми своїми руками будували. Люди, які незалежно від статусу, вони долучалися. Це для нас було щось таке спільне. І зараз, коли більшість людей виїхало з свого села і знаходиться в різних куточках світу, коли ми розмовляємо для них, одним з основних таких моментів – це добудувати храм. Та? Тобто вони пишуть: «Отче Дмитр, чи ми похрестимо там дітей?» Я кажу: «Обов'язково». При парафії для молоді організовували різні табори та проєкти, розповідає Дмитро Онуфрик. Також разом із парафіянами побудували у селі спортзал. Таке справді завдання, яке я собі поставив, це бути гідним священником, допомагати людям, служити Богові, звичайно, десь сіяти то Боже зерно і також зароджувати і розповсюджувати ту любов до України, її культуру, пісню. У 2021 році Дмитро Онуфрик долучився до встановлення пам'ятного знаку «Крим – це Україна». Його розмістили поблизу контрольного пункту пропуску «Каленчак», що на межі з окупованим Кримом. Що той, хто виїжджає чи заїжджає в Крим, вони пам'ятали, що Крим – це Україна, що ми це повернемо і ми пам'ятаємо тих, хто загинув. Коли почалася повномасштабна війна, за декілька годин до окупації села священник вирішив вивезти сім'ю з Херсонщини. Майже добу разом з дружиною та трьома малими дітьми добиралися до Тернополя. Зараз живуть у Великій Березовиці. Тут, при церкві, в якій служить, їм дали будинок. Сьогодні за сімейним столом зібралися усі – дружина Зорислава, сини Василій Франциск і Теодор, а також донька Юстина Анастасія. Усі у вишиванках. Прививати любов до України, щоб вони цінували змалечку, що вони є українці. Після переїзду Дмитро почав волонтерити. Коли мені зателефонував мій брат, двоюрідний Сергій, він каже: «Дмитре, те щось робити». І найперше це була наша робота з пошиття бронежилетів. Важко було знайти тканину, я знаходив матеріали, відправляв, він шив. Потім ми побачили, що є велика потреба в ліків в окупованій території. Діти, які мали залежність від інсуліну, вони потребували ці ліки. Наша перша партія, яка була десь на суму більше 100 тисяч гривень, ці ліки надали нам різні організації. Ми їх відправили, вони довго йшли. Ми боялися, що заберуть ті антибіотики. Вони різними людьми були перевезені, і дуже було важко їх там забрати. Пропав зв'язок, куди привезли, хто забере, як забере. Але вдавалося довший час, фактично вдавалося це робити. Зараз Дмитро Онуфрик забезпечує бійців усім необхідним. До збору грошей для ЗСУ долучається й найстарший син – 8-річний Василій. Нещодавно він організував концерт. В одному з торгових центрів Тернополя грав на скрипці. Я збирав гроші на тепловізор, він коштував 44 тисячі. 2 години грав без перестанку. Я зібрав 6292,5 гривні. Це добре, це милосердя, це щоб завершилась війна. Зараз прорідний дім нагадує ялинка, яку вдалося вивезти з рідного села. На ній іграшки. Літак «Мрія», український захисник та ангели. Зорислава каже, цьогоріч ялинку вбирали діти. Для наших дітей це була частинка нашого дому тут. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопільщина.